Парі матч. Вривайся в зарубу. Зотов приходить на допомогу. Все ж таки це не справа оборони. Тепенчика розпочинати атаки. От Зотов мав би це зробити. Ох, підняв класно Месі в повітря. І свої очки заробляє Зотов. Хороший був показ. Ось хіміка 13. 6-13. І рахунок, знаєте. Месі. Хороший пас на Павлова. Павлов розкручується дуже непогано. Вашингтон не встежив за Павлом. Ох, падіння. Але м'яч доходить до Павлова. Ну, передача абсолютно логічна. Павлов там стояв один. Є в нього кидок. Краще ще закинув, як встиг проявити. Але знову підбирання. Підбирання у господарів. Близнюк розвернувся, але втикнувся Мироненка. Чомусь відступили в цій ситуації від Богдана. Ох, класно зіграно. І знову ж таки Саня Ване Нельсон. Ян. З дальньої дистанції Крутоус. Друга трьохочкова спроба досягає статистику підбирання. 17 проти 9. Така статистика. Близнюк з тієї точки він вже кидав сьогодні, але цього разу влучно. Тайм-аут. Одразу тайм-аут від хіміків. Ну що ж, плюс 6. Найбільший відрив для... Ну, побачимо, якою буде відповідь Крутоуса. З Павлом класно обігралися. Павлов тут зорієнтувався прекрасно в ситуації. Обом треба звикати до нової системи захисту. Пішло останню дистанцію. Важчелезний кидок залітає. Супротивом вилітає чужий ваут. Власне, такий він забував. Ще за Дніпро. Не виконав перехоплення. Агресивна вода продовольна на Лоуча. Ух, ще й блокує. Чистенько. Ви подивіться, Близнюк зрості поступається на Лоуч. Довжина рухнута, але прочитав ситуацію. А що, може продати тепер? Шутера южненців. О, хороший пас від Месі до Коренюка. Доходить. Через Война Ловича. Знов Нельсон. О, класно скинув Нельсон. Заходить на 45. Джейкобсен. Коренюк там просить м'яч у 3-секундній зоні. Джейкобсен проти Зотова. На самому треба розбиратися, звісно.